Двоє українських військових загинули, 13 поранені в зоні АТО за минулу добу. Під Авдіївкою ворог накрив позиції Збройних сил із танків і мінометів. З боку ворога – 69 обстрілів. З БМП російські найманці гатили по Широкиному. Обстріляли Троїцьке, Станицю Луганську і Попасну на Луганщині. Звідти матеріал наших кореспондентів. Район Попасної вже давно у зведеннях штабу АТО. За інформацією розвідників, в окупованому Стаханові, до якого звідси рукою подати, зосереджені великі сили противника. Тут бойовики про режим перемир'я, схоже, й не чули. Найгарячіша пора, розповідають військові, починається щойно зайде сонце. Тоді в хід йде весь арсенал бойовиків, включаючи важку артилерію. Але і вдень вогонь не припиняється, стріляють з села із мирними мешканцями. А днем вони... Буває, що от спускаються в село, у них там є свої тропи, по яким вони спускаються, і ведуть вогонь з села по нам. Йдуть туди в село, знаючи, що там є ще мирні люди, а нам туди заборонено відкривати вогонь, тому що там не всі люди виїхали. За словами військових, нещодавно у противника відбулася ротація, тому кілька днів було тихо, та минулої ночі обстріли відновилися. Ми бачимо ще одну уронку. Опять перельот з СПГ. Бійці спостерігають за противником цілодобово. У бінокль помітили підозрілі рухи на ворожих позиціях. Зараз за нами ось спостерігають. Один стоїть лівіше від позиції, і другий там стоїть. Кілька хвилин і починається артилерійський обстріл. Зараз ведеться обстріл наших позицій з АС-17, використовують АЕСи. З ПК також ми чуємо постріли з ДШК. Було пару розривів з СПГ-9. То, що ви зараз чуєте, йде бій. Буду переміщатися в якесь інше місце, більш спокійніше. Анна Демиденко, Олег Решетняк, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.